В Одесі у спортивному комплексі Міжнародного гуманітарного університету відбувся Кубок України серед дітей-юнаків із тайквандо ITF. У змаганнях узяли участь 840 спортсменів віком від 7 до 13 років з усіх куточків України. Я вважаю, самооборона – це важливо для життя. Якщо на тебе хтось нападе, то ти зможеш хоч відповісти чим-то. За словами організаторів, дитячий Кубок України, який відбувся в Одесі, є одним з наймасштабніших. І саме спортивний комплекс «Університет» на 8-й станції Великого фонтану виявився єдиною залою, яка змогла вмістити таку кількість спортсменів та має всі умови для проведення змагань. На даний момент в місті Одесі спортивна площадка представляє найкраща спортивна площадка в нашому місті. Дуже хороше розположення, тому наша федерація вибрала проведення соревнований на даній площадці. Я хотів винести велику благодарність Сергію Васильовичу Ківалову за предоставлення даного приміщення для проведення наших соревновань. Бої відбувались водночас на 5 майданчиках. Учасники були розбиті на вікові дивізіони, кожен з яких включає по 7 вагових категорій. Також дивізіони поділяли на пояси. Спортсмени брали участь в індивідуальних номінаціях, спаринг, особистий туль, а також командних. Командний туль, командний спаринг, коли по 5 людей з кожної команди працюють стінка на стінку. У цій номінації вагова категорія не враховується. Для участия в международных соревнованиях нужно выиграть Кубок Украины по взрослым и Кубок чемпионат Украины по взрослым. Буквально через 2 недели будет проходить такое соревнование в городе Харьков. Турнир, который проходит у нас сейчас, это именно детский турнир. И те спортсмены, которые выиграют на него, смогут принимать участие в открытых турнирах Европейской Федерации. Буквально в середине декабря наша команда и представители разных регионов будут принимать участие в таком турнире в городе Салоники, Греция. Зазначимо, що вже за півроку спортивний комплекс Міжнародного гуманітарного університету знову прийматиме дитячий Кубок України з тайквандо ITF. Планується, що в ньому візьме участь рекордна кількість учасників. Змагання об'єднають понад 1000 спортсменів.